Мова – серце народу. Серце народу – це мова, це слово. Нації гордість, культура, престиж. Той, хто цурається рідної мови, ранить народ в саме серце, як ніж. Мова загине, народ одніміє. Світ відверне від такої юрби. Поки є мова, в людей є надія, є пісня радості, пісня журби. Мова чудова і літературна, без говіркових спотворених слів, свідчить про те, що людина культурна. Мова у неї, як пташечки спів. Мова у неї приємна, чудова, є в ній традиції всіх поколінь. Як у віночку йде слово до слова, в мові чарівного сонця теплінь. Мова – це людство досягнення дивне. Мова – це нація, спільність і час. Мова ж моя українська, чарівна, є найдорожча для кожного з нас.